Мы вчера долго очень работали вместе, расстались довольно поздно. Три ночи. Да. Но в ходе обсуждения двусторонних наших отношений говорили и о том, что происходит на соприкосновении, говорили о ситуации, связанной с вот этим непростыми событиями вокруг Украины. Общались с министром обороны, с начальником генерального штаба, потому что у нас полноценные была встреча. И, конечно, говорили о том, что происходит, как я уже сказал, на линии боевого соприкосновения. Какие-то непростые времена в Україні, і чомусь Путін обговорює це з Лукашенко. Дуже дивна історія, але тим не менше, парад Побідобєсі відбувається 9 травня на території Росії, традиційний парад, який вони чи не найголовнішим святом, і я зараз не помилюсь в своєму визначенні, вважають в своїй великій країні. Ну і, власне, Лукашенко каже, що такого снігопада в 9 мая він точно не пам'ятає. Давайте про це все далі будемо говорити. Радник глави ФСУ президента Михайло Подоляк. Пане Михайло, я вас вітаю. Вітаю. Ми з вами не синоптики. Сказати, чому 9 травня йде сніг на території Росії, нам важко. Хтось в тому побачить певно якийсь злий умисел або ж смисел, або ж природа хоче нас про щось попередити в черговий раз. Тим не менше, парад Побідобєсі продовжується і непростую ситуацію Путін обговорює з Лукашенко. Про яку таку непросту ситуацію вони можуть в чергове говорити, причому вночі, в перемовинах, ну, тобто, от прям не жаліють живота свого, а страні заботяться. Так виходить десь. Перше, в них просто продовжуються люди, які вони почали марш нацизму. Реанімацію нацизму, мається на увазі повномасштабне вторгнення в Україну, демонструючи, що якщо країна, яка стояла біля витоків нацизму німецького в середині 30-х та 40-х, просто ми про це мало говоримо, ми завжди говоримо, ну, принаймні в радянські часи говорили про Велику Отечественну війну, а не про причини Другої світової. І вони реанімували цей нацизм, і тому в них лютий. І в них буде сніг, поки вони не зникнуть. Друга складова. Знаєте, мені оці всі, як ви говорите, паради, все, що Росія робить, оце абсолютно, ну, дикі прояви дикого внутрішнього світу, воно мені нагадує скандинавські детективи, такі брутальні, де дуже маніакальні ключові персонажі негативного типу, і людям дуже подобається за цим дивитися. Ну, тобто ти дивишся, як людина приходить до потреби вбивати, там, калічити, знущатись і так далі. От мені здається, що світ, який дивиться за цими парадами, туди приїздять компанії, світові компанії, все це транслюють і так далі, це от якраз таки спроба подивитись за життям маньяків. Ну, тобто подивитися, як вони побудовані, як вони думають, як вони виглядають і так далі. Це таке, через шпаринку підглядує цивілізований світ за Російською Федерацією. Це погано, тому що, на мій погляд, з маньяками треба трошки інакше себе поводити, жорстко їх приймати, відправляти на скам'ю підсудних і обов'язково карати пожиттєвими термінами. Оці два суб'єкти, вони мають отримати свої юридичні покарання, це очевидно. Ну і третя складова – безумовно, вони обговорювали Україну, тому що Україна – це кістка у горлі. Да? Вони ж думали, ну, принаймні, Путін думав, що це все буде достатньо швидко, це буде кримський варіант. Зайшли, вбили, депортували, знищили, захопили, пограбували. А потім ще й звинуватили Україну в тому, що вона не робила. Так само, як було, я нагадаю, в 2014 році. А сьогодні це виглядає зовсім інакше. Репутація вже внизу, скажімо так, статус Росії як впливової країни вже внизу практично і так далі. Ну, що стосується Лукашенка, це не є людина, яка на щось впливає, це людина такого, ну, типу пропагандистського, не більше того. Він, безумовно, може тільки піддакувати психічно зміненій істоті на прізвище Путін. Але це не має ніякого відношення до подій. Є три речі, які мають відношення. Перше, це, на жаль, продовжується оця трошки лицемірна практика, коли з одної сторони ми говоримо про економічні санкції, з другої сторони бачимо, як компанії продовжують заробляти на Росії, даючи їй можливість фінансувати війну.
Друге, це кількість зброї. Знову ж таки, ми чуємо достатньо тверезі оцінки того, що Росія – це ресурсно велика країна, і воювати проти неї треба відповідною паритетною кількістю зброї, але та зброя йде повільно. І певно, як я розумію, що країни Заходу, вони все ж таки бажають особисто побачити гвалтівників на своїх вулицях і так далі. Ну і третя складова – це ізоляція, про яку ми постійно говоримо, і це для мене взагалі виглядає просто неймовірно. Російська Федерація продовжує використовувати міжнародні майданчики для промоції геноцидного типу війни. Знову ж таки, це певні психічні змінені стани у людей, яким подобається думати про те, що Росія завтра може використати там тактичну ядерну зброю, чи Росія може піти там на інші країни з оцією ордою своєю і так далі. От про це треба, і це є ключові моменти, які будуть впливати на перебіг подій. Тобто поле бою, економіка і ізоляція. Знаєте, отак от дивлюся одним оком на той парад, який відбувається на території Росії, ну або ж брязкання зброєю, можна його по-різному називати. І ті, хто хотіли создати щось типу Совєтського Союзу 2.0, у підсумку вийшло, як ми пам'ятаємо, 0.2. І ті, хто з заздрістю дивляться на КНДР, влаштовують паради, які, знаєте, якось... Рідненько виглядають. При цьому ми розуміємо, що і ці також машини, і Тополь-М, який також провезли тими самими вулицями одинокий, все одно виготовляється не виключно з російських компонентів, а значить вони мають цю спроможність і мають цю можливість, про що ви вже сказали, та і про те, що хотілося б, щоб санкції все ж таки діяли більш адекватно і конкретною з конкретним перекриттям необхідного для виготовлення цієї зброї. Тим не менше, весь цей парад виглядає доволі одиноко. Катя, я тут маленьку ремарку скажу. Дивіться, бізнес. Люди заробляють гроші на Росії. Сьогодні можна спекулятивно отримати на надприбутки, витрачати їх на себе. І ти, наприклад, маєш офіс там у Франції, у Італії, у Німеччині. Тебе має обходити, і ти вже розумієш, знаєте, що ключове. Ти розумієш, що Росія, попри все, так, вона ще може атакувати країни Балтії, вона може ще там провокувати Молдову, але вона точно не буде атакувати там Німеччину, принаймні не зараз. І вони це розуміють. І вони виходять з ситуативності. Можна заробити на Росії, там, якщо вчора можна було заробити там 100 євро, сьогодні можна заробити за те ж саме 1000 євро. І вони це будуть робити, на жаль. І їм байдуже, що там вбивають українці. А хто такі українці? Їм байдуже, що вбивають дітей. Їм навпаки цікаво дивитися. Дивіться, ракети непогано ж працюють. Там є наші компоненти. Відповідно, ми молодці. У нас дуже гарні чіпи і так далі. Це перша складова. Друга складова щодо параду, взагалі, щодо параду, немає різниці, як він виглядає. Це ж виключно для внутрішнього ужитку. Так само, як північно-корейські паради, про які ви говорите. Вони там 70 років вже, починаючи там з 53-го, постійно Кім Ір Сен, Кім Чен Ір, Кім Чен Ін зара і так далі. Дід, батько, син. Вони проводять ці паради. А що робить світ? Він толерує це. Він говорить, це добре, монстри проводять парад, нам подобається. Давайте подивимось, що вони там, яку вони зброю. Квасонг-11 везуть, так само Тополь-М везуть і так далі. Питання в тому, що поки цей Тополь вони возять по параду і атакують Україну, люди, які за цим спостерігають через канали там NBC чи CNN і так далі, вони думають, що до них це не має ніякого відношення. І ще раз, після того, як війна йде вже більше, ніж 2 роки, у великої кількості людей вже зникло відчуття обов'язковості масштабування війни. Вони розуміють, що Росія – це надутий монстр. Це монстр-фейк. Так, він кількісно великий, але він не може пройти Україну. І це означає, що він точно буде боятись прямої ескалації з колективним блоком, так, коли будуть приймати участь великі армії інших країн. І тому це все закінчиться на території Східної Європи. Вони це не говорять і не будуть говорити. І вони просто відчуваються, що це закінчиться на території Східної Європи, на території бувшого Радянського Союзу. Навіщо на це якось там сильно вже реагувати?
Там Соловйов пише про те, що на вулицях зібралась велика кількість людей, щоб подивитися на цей парад. Я не можу сказати, що це велика кількість людей, враховуючи, що 140-мільйонний потенціал, як Путін говорить, є на території Росії для того, щоб відправляти ці війська далі помирати до України, але тим не менше. В цей момент, коли вулицями Москви їздять, я так розумію, те, що буде далі перенаправлено вже на лінію фронту, або ж, як ми розуміємо, не завжди те, що їздить на параді, потім може поїхати кудись далі, інколи воно так на параді зупиняється і більше нікуди не їде. Тим не менше, все це може стріляти і, скоріш за все, буде стріляти виключно по Україні. Ви сказали про те, що люди, які спостерігають за цим по телевізору, ще й досі не можуть прийняти того, що все це може бути використане проти них з території Росії. Знаєте, от якщо подивитися статистику, якщо подивитися статистику втрат Російської Федерації в війні в Україні, то можна зробити висновок, що всі ті малі народи, які колись не надто хотіли бути великою Росією, але які були насильно до неї приєднані, зараз помирають в Україні. Тому виникає не те, щоб відчуття, а виникає логічний наслідок, що у разі, якщо Європа зізнається в тому, що вона не спроможна захистити або допомогти Україні себе захистити, то це означає, що наступним великим народом, який може бути приєднаний до Росії, буде Україна і українці. І саме українців далі наступний російський диктатор може направити на територію Польщі, Литви, Латвії і так далі, враховуючи те, як він знищує всі ті попередні народи, які також були насильно приєднані. Неможливо. Україна буде продовжувати чинити спротив. І Україна краще заплатить найвищу ціну за те, щоб не дозволити російській, як ви говорите, неоімперії просуватись далі. Оце треба, щоб усвідомили наші партнери. Чому війна йде 2 роки? Тому що Україна не хоче ставати на Україну і не буде ставати на Україну. Ви знаєте, я скажу зараз парадоксальну річ. На мій погляд, європейські країни вже давно готові були підписати Мінські угоди 3.0. Домовитись про щось. Північний поток 3 можна буде побудувати. Це ж було після 2014 року. Ми ж пам'ятаємо, та що там цей Крим? Це що? Ми ж не знаємо, чий він. Що значить, ви не знаєте, чий він? 91-й рік. Конкретні юридичні чітко зафіксовані. І це є основа основ. Якщо сьогодні ми продовжуємо обговорити, чи можна, наприклад, використати російські заморожені активи для контрвійни, і дехто з ключових персон банківської європейської загальної системи говорить, що ні, це не можна. Це ж відштовхне інших клієнтів, які свої суверенні кошти в наших банках зберігають. Тому що це ж міжнародне право. То в мене питання до них, а яке міжнародне право сьогодні використовує Росія, вбиваючи свідомо, демонстративно, маніфестно цивільне населення великої країни? Це якесь міжнародне право особливе? І в цьому проблема. Проблема, що ще досі є люди, я не буду там говорити прізвища міністрів оборони, міністрів закордонних справ, низки європейських країн, які говорять, та давайте перемир'я вже, давайте мир вже. Давайте ви програєте війну. І це означає, що вони готові до того, щоб Росія домінувала у Європі, а Україна не готова. Україна не готова прийняти на себе, скажімо так, відповідальність за наступні десятиріччя жаху, в які буде занурена європейський контингент в цілому. Україна і чинить спротив. Це не пафос якийсь, це об'єктивна історична реальність, де є країна, яка не може існувати більше без війни. Російська Федерація, все, що ви зараз говорите про парад, показуєте ці всі тополі, ці всі там походеньки, да, по Червоній площі, по Кровавій площі, скоріше так. Це ж про те, що Федерація повністю перебудована. І просто цим людям, які знаходяться на Заході і дивляться ці картинки, треба усвідомити, що такі країни існують тільки заради рік крові.
Ну, їм треба атакувати, їм треба вбивати, інакше вони будуть знищені внутрішньо. Вони не зможуть існувати, контролюючи оцю цю масу. А ви ж бачите, скільки сьогодні є кримінальних історій, що ті, хто приймав участь безпосередньо в війні проти України, повертаються, гвалтують на своїх територіях вже, гвалтують, вбивають, ріжуть і так далі. І це поки що такі десятки випадків. Але якщо війна зупиниться і вони не будуть мати можливість різати когось іншого, то це будуть тисячі випадків по всій Росії. А системи правоохоронної в Російській Федерації немає. І це вони підсвідомо усвідомлюють. Тому їм треба буде постійно когось пожирати на інших територіях. І Україна сьогодні стоїть саме тому, що ми це розуміємо в повному обсязі. Тому що якщо ми підписали щось, дивіться, по-перше, вони будуть... Ну, просто нахабніти прямо на очах. Вони будуть далі вбивати, вони будуть далі пробувати юридично віджати ще додаткові території і так далі і тому подібне. А головне, вони в будь-якому випадку захочуть фіналізувати війну так, як і сподівалися зробити це відразу. А як вони сподівалися це зробити? Вони хочуть стерти слово «Україна», витерти з історії його. Тобто тут має бути випалена земля, тут мають бути масштабні, причому на камерах це буде, депортації. Тут будуть концентраційні табори. Треба нарешті це зрозуміти. І так само вони ненавидять країни Балтії, так само вони будуть робити і чинити там. Так само вони ненавидять інші країни, які йдуть попри. Дивіться, що вони роблять з Грузією. Як вони ненавидять пана Саакашвілі, ну і всіх, хто мав відношення до революції Троян і до наступного суттєвого зміненого державного устрою у Грузії. І що вони сьогодні роблять? Реанімують Грузію такого класичного радянського типу, маленьку Росію. І тому треба це все нашим партнерам зрозуміти і відповісти собі на одне просте питання. Чи готові вони стояти на колінах, якщо Росія прийде? Чи готові вони чинити спротив такого типу, як Україна? І чи готові вони побачити війну безпосередньо на своїх вулицях? Напевно, той, хто найбільше весь цей час допомагає Україні, ті готові допомагати нам відстоювати право на існування і демократію в тому числі. А ті, хто й досі намагається зберігати нейтралітет, то давайте про тих, хто досі намагається зберігати нейтралітет. Справа в тому, що Сі Цзіньпін вперше за 5 років здійснює своє європейське турне. Був у Франції, в Сербії, тепер вже в Угорщині. І там також зустрічається з Віктором Орбаном, обговорює, каже, і війну Росії з Україною, і, відповідно, інфраструктурні проєкти. Ну і тут знову ж таки питання. За останні 5 років перше європейське турне Сі Цзіньпіна, скоріш за все, це точно необхідно Китаю. Для чого? Три складові, дуже просто. Китай сьогодні відіграє зовсім іншу глобальну політичну роль, і він хоче собі побудувати правильні переговорні майданчики. Китай перебирає на себе функції Росії, тобто він хоче домінувати у Європі без Росії. Якщо раніше це було через Росію, то сьогодні він хоче домінувати без Росії в Європі. І третє, він хоче мати безпосередньо теплі стосунки з низкою європейських країн, щоб мати доступ до технологічних фінансових ринків Європи, маючи достатньо такі складні напружені стосунки зі Сполученими Штатами. Тобто Китай хоче все ж таки диверсифікувати свої ризики. І вони вибудовують зовсім іншу конфігурацію глобального політичного простору. Там, де вони хочуть мати певних союзників, хочуть відігравати, ще раз підкреслюю, іншу політичну роль, бути більш впливовими саме в політичному. Зараз говоримо не про економіку. Безумовно, вони обговорюють економічні питання, але Китай завжди мав можливості економічні питання вирішити. Це зовсім іншого типу економіка вже сьогодні. Але сьогодні вони хочуть відігравати і зовсім іншу політичну роль. І таким чином будують свій табір. Розуміючи підсвідомо, що Російська Федерація точно не буде відігравати ту роль, яку відігравала до початку повномасштабного вторгнення, і взагалі буде десь там в аутсайді знаходитись, і Китаю треба напряму буде модерувати оцей політичний табір, який буде в тому чи іншому вигляді якраз таки прообразом біполярного світу, про який всі постійно говорили. Ми пам'ятаємо про це, Росія постійно говорила, але для цього треба все ж таки мати інший рівень інтелекту, ніж у Росії, інший рівень держави, ніж у Росії. Ну, там тільки ресурси природні копалини, а так все інше – це технологічно відстала країна. Китай виглядає зовсім інше.
по-іншому, і тому він сьогодні планує якраз таки збільшити свої потенціали. Чи зацікавлений Китай в тому, щоб війна зупинилася? З одного боку, так. Тому що Китай – це великі стратегії, довгі стратегії. Китай – це все ж таки про домовленості, про, знову ж таки, баланс інтересів. Чи готовий він, щоб війна зупинилася сьогодні? Поки що, на мій погляд, ні, тому що він тільки облаштовує свої майданчики. Ну, тобто, мається на увазі переговорні майданчики. І крім того, з Китаєм треба працювати. Україна це сьогодні пробує робити. Тобто, запрошуючи Китай, в тому числі, до саміту миру, для того, щоб Китай усвідомив, наскільки небезпечним є те, що робить Російська Федерація для Китаю, в тому числі, тому що Російська Федерація хоче зламати саме те, що сьогодні Китаю вигідно – зламати домовленості, зламати правила і зламати право, регуляторне право, ну, мається на увазі юридичні каркаси. І це Китаю так само невигідно, тому що він все ж таки, ще раз підкреслюю, це країна планування, а не країна хаосу, як є Російська Федерація. Тому Китай так активно працює. Сьогодні, в тому числі спілкуючись там із Францією, із Німеччиною, нагадаю, що напередодні пан Шольц був у Пекіні, сьогодні Сі Цзіньпінь у Європі. Я думаю, що він буде збільшувати ці комунікації на різних рівнях і будемо бачити зовсім інше обличчя Китаю. Політичне обличчя, не економічне, а політичне обличчя Китаю. А чи означає це, що таким чином, знову ж таки, Сі Цзіньпінь на... Ну, не знаю, так як, знаєте, лівою ніжкою трохи так Путіна від себе відпихає. Тому що, ну, знову таки, ми не повертаємося лівою, до того, да. Що 9 травня, ми повертаємося до того, що Побіда Бесія. Якщо у Сі Цзіньпіна європейське турне, він був в Франції, в Словаччині, та, здається ж, в Угорщині наразі, тобто він по факту міг заїхати до Росії на парад Побіда Бесія, але не поїхав. Не міг, тому що рівень Росії не співставний з рівнем впливу Сі Цзіньпіня, і це трошки інакше виглядало. Це виглядало б, що він приїхав, а не до нього приїхали, тому що з Росією сьогодні треба по-новому розставити акценти, хто є хто. І Сі Цзіньпінь це прекрасно розуміє і так далі. Чи відштовхнув він там Російську Федерацію? Ні, не відштовхнув, безумовно, але... Переоцінив, це точно. Росія для Китаю не є рівноправним партнером, і, в принципі, це усвідомлює, на мій погляд, і російська політична еліта. Китай набагато більший, набагато глибший і так далі. Ви знаєте, в чому проблема цього моменту? Давайте, знову ж таки, трошки з іншого боку на це подивимось. Якби Китай, от давайте я чітко зафіксую позицію, чому я нейтрально ставлюсь до того, що робить Китай, тому що розумію їх мотивацію. Якби Китай побачив абсолютно конкретну, правильну позицію щодо економічних санкцій, щодо неспівпраці з Росією з боку країн, які входять в так званий клуб Рамштайн. Ну, тобто, дивіться, вони однією рукою фінансують оборонні програми України. Роблять це з затримками. Це ж Китай все бачить. Він бачить заяви, дуже такі помпезні, пафосні заяви. В той же час бачить, що Китай. Що Україна не своєчасно отримує навіть обіцяне. Про це той же пан Столтенберг відверто говорить. Він бачить, що європейські компанії активно працюють на російському ринку і звітують з пафосом, що ми отримали там надприбутки в 2023 році. Він бачить, що багато комплектуючих для ракетобудівництва російського йде зі Сполучених Штатів. Тобто Китай бачить одночасно якусь дивну підтримку України і одночасно небажання, дійсно, про що ми говоримо, чітко зафіксувати інший статус Росії. І тоді у Китаю виникає питання, то до нас які претензії? Якби він побачив зовсім іншу, таку конкретну чорно-білу стилістику, да? Ну, тобто є Україна, є клуб Рамштайн, підтримка України чітко зафіксовано, є обмеження економічні для Російської Федерації, є певні дії юридичного характеру щодо Російської Федерації, повірте мені, Китай це відчуває дуже і дуже миттєво і прийняв би для себе зовсім інші типи і формати поведінки по відношенню до Росії. В цьому ж проблема. Це ж світ, він взаємопов'язаний, це глобальний світ. Тут всі один одного відслідковують і дивляться мотивації, моделі поведінки і так далі. І тому оця, скажімо, шизофренічність по відношенню до війни з боку клубу «Рамштайн», я не говорю про країни, які чітко, ви правильно сказали, є країни, які абсолютно чітко позицію займають. Великобританія, країни Балтії, безсумнівно, там ще є деякі країни, Чехія, наприклад, скандинавські країни і так далі. Але інші країни, та ж Франція. Дивіться, одночасно
і робиш дуже правильні заяви щодо ескалації, щодо іноземних контингентів в Україні, щодо можливості, скажімо, грати по тих ставках, які Росія начебто постійно підвищує, і в той же час ти відправляєш свого представника на інавгурацію, а верніше коронацію пахана. І таким чином ти даєш Китаю сигнал. Не все так однозначно. І як має реагувати Китай, який має свої національні інтереси? То, безумовно, він буде займати оцю нейтральну позицію, він буде з цієї позиції скажімо так, набувати все, що зможе. Позитиви, тут позитиви, тут позитиви, тут економічні позитиви, тут політичні інші ролі і так далі. Тому трошки інакше треба дивитись на те, що робить Китай. І трошки інакше треба оцінити, як це виглядає з точки зору підтримки клубом «Рамштайн» України. Звісно, ми чекаємо представників Китаю на саміті миру, який відбудеться в Швейцарії. А поки ми чекаємо... До речі, саміт в Швейцарії, він дасть чіткішого розуміння Китаю в тому числі? Чи знову ж таки... Саміт в Швейцарії, на мій погляд, абсолютно точно дасть більш чітке структурне уявлення про той мир, який може бути після війни, і який буде потрібний не тільки Україні. Тому що, якщо ми говоримо про Україну, то це зрозуміло. Нам потрібна фіналізація війни на умовах, які будуть чітко фіксувати і безпековий простір, і територіальну цілісність, і суб'єктність України, і так далі. Ну, і гарантії безпеки на майбутнє. Тому що Росія ж не зникне. І, безумовно, якщо вони програють, то в них іде там трансформація на певний час, але через там 15-20 років знову реваншизм. Ну, це ж Росія. Ми ж з вами розуміємо, що сутність російського руського міра – це чорносотенство, да? Вони в будь-якому випадку будуть шукати зовнішнього ворога, тому що це єдина скрепа, яка утримує їх від внутрішнього конфлікту, великої внутрішньої громадянської війни. І це очевидно. Тому для нас це зрозуміло. Але правильна фіналізація війни, вона буде гарантувати світу певні правила, змінені, обгрейжені. І Китаю це має бути вигідно, абсолютно вигідно. І тому саміт якраз таки запропонує оцю... Це ще не буде фінальна модель, як має виглядати післявоєнний мир, з урахуванням того, що не всі... Ви знаєте, під час війни ж не всі розуміють історичність цього моменту з точки зору впливу на майбутні правила поведінки на глобальному ринку. Але от якраз таки на саміті можна буде це проговорити. Можна буде зафіксувати, що питання не тільки у формулі миру, а питання в тому, як буде виглядати оцей післявоєнний мир. В цілому. І формула мира, яка прописує певні позиції, сталими робить ці позиції. І для Китаю було б дуже бажано приймати участь в цьому форумі. Чому? Тому що я ж про це сказав, Китай буде відігравати зовсім іншу політичну роль. Він формує свої майданчики, а це один із ключових майданчиків, на якому будуть присутні країни, які якраз і будуть говорити про це багатополярність післявоєнного світу без Росії. Чому там Росія немає присутньою буде? Ну, тому що Росія не є адекватною на цьому етапі. Росія є абсолютно закоханою в свою пропаганду. Вони думають, що в них є достатньо ресурсу досідати до фіналу, в якому вони не програють. Ну, тобто дотиснути цивілізований світ своїми оціми. Безумовно, чому вони маніфестно використовують геноцидні компоненти? Вони хочуть дотиснути саме через оцю шокуючу інформацію про тип війни. І вони думають, що всі будуть все ж таки налякані і скажуть, ну давайте, ми більше не можемо все це дивитись, давайте якось підемо на поступки Російської Федерації. Вони йдуть на це, і тому вони абсолютно неадекватно сприймають якісь там можливості про щось розмовляти і так далі. І Росія в будь-якому випадку сьогодні буде деструктивною на будь-якому саміті, форумі і так далі. Тому що вона буде ультимативно заявляти, ми готові, але ви маєте програти. От всі разом маєте нам програти. Ми хочемо домінування. І тому, поки Росія не отримає суттєвих тактичних поразок по лінії фронту, з нею немає сенсу взагалі говорити ні про що. Неадекватність, психотично змінений стан – це, ну, це тільки психоаналітик має розмовляти. Ну, певно, там психотерапевт, а на що там цей психотерапевт? Стосовно цього саміту миру, знову ж таки, чи не запрошені на нього... так звана російська опозиція. Я маю на увазі там Юлію Навальну і хтось, хто займається подібним речами. А навіщо? Ну, на що вони впливають? От дивіться, який порядок денний вони сьогодні формують.
Вони роблять розслідування про 90-ті, чому Путін став президентом, чому Єльцин там мав номенклатурну корупцію, як це погано. Вони роблять розслідування про там додаткові майнові права, чи там майно, ну, будинок Путіна новий там і так далі, тому подібне. А це не порядок денний сьогодні, це ні на що не впливає, це не викличе якусь реакцію в самій Росії, це не приведе до бунтів, це нічого. Розумієте? Вони не актуальні. І вони практично не говорять, на жаль, не говорять. Ні, є там окремі політичні групи, Каспаров, той же Ходорковський, які говорять про війну, про наслідки цієї війни, про необхідність допомоги Україні, це добре. Але якщо ви говорите про цю системну опозицію, ну чи там дисидентську опозицію, да, які там отримують нагороди якісь дивні, для мене це взагалі, я якось не зовсім розумію, що це, заохочення до чого і так далі, то вони живуть в зовсім іншому зміненому порядку денному, який ніяк не впливає ні на війну, ні на мир, ні на, скажімо так, розуміння Росії того жаху, який вона сьогодні чинить. Це навпаки небезпечно, тому що ці люди будуть, в принципі, м'якою силою промоції війни. Оце так виглядає для мене. Ще раз підкреслюю, є різні групи, певні групи абсолютно підтримують Україну і роблять для цього багато, але про тих, кого ви говорите, ну, вони живуть в паралельній вселенній, там, марвелівській якійсь і так далі. А ще одне відео, про яке я хотіла з вами поговорити, зокрема, на екранах з'явився той, кого називають наступним Кадировим. В центральном апараті Міноборони і на фронті, ну, не могу вас не спросить, я имею в виду, что не можете, наверное, гипотетически рассуждать. Вы сказали, что победим в этом году. Образ победы для вас, он каков? Это до Днепра, до Киева, до Польши, до Лиссабона. Я скажу так. Рамзан Ахматович очень четко озвучил, значит, образ нашей победы. Образ нашей победы – это территория, где находятся наши русскоговорящие братья. Это Харьковская область, это Одесская область. И мы, по идее, должны полностью замкнуться, получается, с Приднестровьем. Абдіалаудінов, його називають наступним Кадировим, тому що про здоров'я Кадирова вже, я не знаю, не говорить навіть Ледачий, хіба що Ледачий не говорить. Ну і, власне, за словами цього самого Абдіалаудінова, то СВО має закінчитися до кінця року. Я не знаю, що має бути після Нового року і чому саме такі терміни він озвучив, тому що ці терміни не озвучує ніхто, ні Путін, ні Шойгу, ні сам Кадиров. А от Апті знає про те, що буде відбуватися далі. Тим не менше, знову ж таки, це говорить, це про щось говорить? Це черговий бред, до якого не варто прислухатися? Чи ця фраза, сказана напередодні саміту миру, може, не знаю, сказати нашим партнерам про те, що та яка різниця, що ми там на тому саміті будемо вирішувати, про що будемо говорити, якщо Росія до кінця цього року планує завершити СВО? Росія нічого не планує, Росія просто планує вбивати, продовжувати, поки її не зупинять силовим чином. Це треба усвідомити. Тобто війна буде йти рівно стільки, поки Росія не почне отримати, і ще раз підкреслюю, я про це постійно говорю, суттєві тактичні поразки по лінії фронту, і буде зрозуміло, що фронт буде обвалений. Це єдине, що буде чітко говорити про терміни там, фіналізації, про правильну фіналізацію і так далі. Друга складова – це дивний персонаж. Як і багато хто такого типу, вони не мають доступу ні до якої інформації, він ні на що не впливає, він нічого не розуміє. Він про такі заяви, оцей суб'єкт, говорив на початку війни, і вони всі про це говорили на початку війни, і продовжують говорити. Це виключно для такої екзальтованої внутрішньої пропаганди Російської Федерації. Вона є нікчемною, але вона все ж таки працює в самій Росії, тому що сукупний російський інтелект, ну, ви, я думаю, краще за мене розумієте, про що я говорю. А третя складова щодо наступника чи не наступника Кадирова, да, ну давайте дочекаємось подій в Чечні, в Дагестані, тому що це трошки буде інша конфігурація. Можна говорити про будь-яких наступників, але коли все закінчиться для одного тейпу, побачимо, як будуть інші реагувати на те, що буде якийсь там наступник, якого будуть вибирати в Москві. Це зовсім інші рівні, і дочекаємось до тих подій, які будуть відбуватися, ще раз кажу, на Кавказі в цілому. Тому що там є багато невирішених, відкладених питань, багато крові, знову ж таки, ще раз буду говорити про це і в Чечні, в тій же. Там вирізали так само, як і Україна, Росія ж не воює інакше. Вона вирізає просто цілі сім'ї, і там багато є питань до Російської Федерації. Вони всі будуть, відповідно, на мій погляд, своєчасно задані Російській Федерації. Росія буде платити і по цим боргам також.
І так само Інгушетія, так само Дагестан, так само Осетія і так само, до речі, і частина Грузії, яка окупована сьогодні Російською Федерацією. Тому давайте дочекаємось. Ну і нарешті четверте. Коли ми говоримо про саміт миру, коли ми говоримо про відповідний історичний розвиток подій, все впирається в одне. Все впирається тільки в політичну волю і в бажання приймати правильні рішення. України це є. Воно демонструється і президентом України, і, в принципі, всією Україною протягом, ну, за виключенням окремих людей, демонструється протягом всієї війни. От цієї волі політичної не вистачає, все ще не вистачає. Тому що якщо вона буде в повному обсязі, і якщо буде таке політично-вольове, колективне, хай буде вже колективне, а не індивідуальне рішення країн-партнерів, ми з вами будемо бачити іншу математику війни, не тільки з кількісної точки зору, але з точки зору виробництва, але й з точки зору швидкості логістичних рішень. І це єдиний шлях, ще раз підкреслю. І паралельно з тим фіксація, от коли ми говоримо про саміт міру, це фіксація, що Україна не є автором війни, не є зацікавлена в війні, так само, як і НАТО не зацікавлено в війні, так само, як і будь-яка європейська країна. Ми зацікавлені в правилах і в обов'язковості покарання за злочини. Тому що якщо ти не караєш за злочини, то тоді злочин буде в більшому масштабі. І ціна наступного злочину буде набагато вище. Тобто, якби Росія була покарана за Грузію, ну, мається на увазі за 2008 рік, якби Росія була покарана за 2014 рік, а не збільшена кількість там торгівельних операцій з Росією, товарообіг з Росією, то тоді ми не мали б сьогодні такої ціни війни. Якщо сьогодні Росія не покарана, наступний етап війни, а він буде достатньо швидкий, тому що часи зовсім швидкі, і так далі, він буде ще вищий, і не тільки для України, а для багатьох країн. Тобто і питання фінансові будуть інакше виглядати, і питання кількості жертв будуть інакше виглядати, і тому подібне. Ще раз підкреслю, тут треба нарешті усвідомити, от всі ці персонажі, які виходять і так походя, ухмиляючись, говорять, ми тут маємо ще порізати Одеську область, порізати Харківську область і так далі. От наші партнери мають усвідомити, ця країна не зможе існувати ніяк, окрім нацистської практики. Ну, тобто, заходити, різати, гвалтувати і йти далі. Заходити, різати, гвалтувати і йти далі. Так само, як це було в середині 30-х, ну, чи, скажімо, на початку 40-х. Якщо ти не зупиняєш це, воно тільки розростається, масштабується, ескалюється і йде вперед. Не може. Я просто ніяк не можу для себе усвідомити, чому дорослі люди використовують інфантільну логіку. Ну, якщо ти бачиш систему, яка побудована на насиллі, яка вже перебудувала свою внутрішній простір, мілітаризована економіка, мобілізація постійна, оця агресивна пропаганда і так далі, хто тобі говорить, що ця країна може повернутися до якогось притомного стану? Що вони будуть якось там говорити про те, що ми з повагою відносимося, там, наприклад, до Естонії, що вони з повагою відносяться до Польщі, що вони точно готові про щось говорити, йти на компроміси, на поступки і так далі. От хто дорослих людей в країнах Європи переконує в тому, що інфантилізм – це правильна стратегія? Ну хто? Як це можна не усвідомити? Зупинити нацизм доведеться тільки силою. Як це було в 40-ві, в 40-ві, так само і сьогодні. Це класика. Класика. Нацисти мають бути на скамі підсудних, а не домовлятись про правила, які вони не будуть дотримувати. Ви сказали про суттєві військові поразки на полі бою для Росії. Тут, знову ж таки, хочеться згадати допомогу від наших партнерів. Як тільки-но Штати сказали, що готові виділити нам пакет допомоги в 61 мільярд доларів, була інформація про те, що ми зробили висновки з попередніх доставок нам військової техніки, тому вона буде пришвидшена і тому вона швидше дійде до фронтів. Але, наскільки я розумію, знову ж таки, з ефірів російської пропаганди, коли вони зараз активно говорять про вікно можливостей в кілька тижнів, поки зброя не дійде до фронту, і вони зараз цим активно користуються, ми бачимо, що є певні локальні, маленькі прориви українського фронту, то я так розумію, що знову ж таки затримка техніки все-таки є. По-перше, хай говорять. Вони не є людьми, які точно розуміються на оперативних даних.
По-друге, ну, логістика, вона все ж таки складна, тому що це ж трошки про інші рівні, в кількісному вимірі про інші рівні обсягів зброї, які мають бути на полі бою, тому що все ж таки війна високої інтенсивності і вкрай затратна, ну, з точки зору, знову ж таки, амуніції. Третє, давайте дочекаємось, коли це все буде трошки інакше виглядати, тому що не можна так. Да? Сьогодні там підписали виділення коштів, а завтра вже ситуація радикально змінилась. Чому це так не працює? Тому що є інерційність, як така. Росія довго накопичувала, нагадаю, практично півроку 2023-го накопичували ресурс, почала його використовувати активно пізньої осені 2023-го і продовжуючи цей ресурс сьогодні використовувати, накопичений. Так само Україна. Вона буде мати певну логістику, певне накопичення ресурсу і поступово буде ламати лінію фронту, перехоплювати, знову ж таки, ініціативу. Про це, безумовно, краще буде говорити пан Сирський чи там представники Генерального штабу, якщо будуть бажати. Мені здається, що їм треба все ж таки іноді говорити і оптимістичні речі, а не тільки песимістичні речі, що росіяни тиснуть. Зрозуміло, тиснуть, але треба говорити про те, що це контрольовані ситуації. Знову ж таки, на цьому етапі війни розуміємо, скільки ресурсу є з тої сторони, готові цей ресурс накопичувати в себе. Сьогодні немає юридичних, там логістичних препон для цього, треба просто певний час. А через певний час будемо з вами говорити про іншу ситуацію по лінії фронту. На мій погляд, ключовими чинниками, які будуть впливати, окрім того, що йде постачання, безумовно, амуніції, снарядна, любійна ракета, суттєво будуть впливати на перебіг подій по лінії фронту авіаційні компоненти, ті ж F-16, тому що, ну, все ж таки треба припинити домінування Росії в повітрі, використання цих керованих авіаційних бомб, балістики, до речі, С-300, С-400, яку вони активно використовують по Херсону чи по Харкову, ну, чи при прикордонних наших містах, і так само системи ПРО. Якщо ми дозакриємо небо, тоді в нас, ну, безумовно, буде виглядати зовсім інше. Ви сьогодні бачите, що як тільки прийшли проти ракети, то відсоток збиття ракет і дронів, знову ж таки, суттєво підріс на 84-85%. Можна це збільшити до 90-92%, як це було в певні моменти атаки Російської Федерації, але це все залежить, знову ж таки, від ресурсності. Що таке ресурсність з точки зору проти повітряної оборони? Це і системи пускові, ще додаткові, про що говорив президент, це 6-7-8 систем Петріот, які працюють по всіх видах ракет, ну і, безумовно, велика кількість протиракет до них. От коли ці компоненти вже в повному обсязі будуть на території України, ну тоді будемо говорити про інший тип перебігу подій і по лінії фронту, і взагалі в цій війні. Про поставки зброї зрозуміло. Цікаво, ще, знаєте, зараз з приходом до влади, зараз буде сарказм нового президента на території Росії. Як думаєте, як зміняться міністри на території Росії? Тому що, ну, там Шойгу пророкували, що недовго йому залишається на цьому місці сидіти і так далі. Зміниться, хто не є суттєвим, але ті, хто інтегровані в так звані башти Кремля, там Ковальчуки, Ротенберги, Тімченко, Чемізови, да, вони мають своїх представників, до одного там табору відноситься той же Шойгу, до іншого часу Шойгу забрали там певні функції відновлення територій у Іванова, замзаступника, передали Хуснуліну, це інші башти і так далі. Хтось залишиться, хтось зміниться, це не буде впливати на перебіг подій, тому що це, знаєте, це якби кульмінація перед крахом. Ну, все, що в Росії відбувається, це кульмінація, тобто це найвищий пік розвитку системи путінської перед тим, як вона повністю обвалиться. Це очевидно. І тому ці всі пертурбації, вони не мають ніякого значення, тому що вони є в такому ескалаційному зараз стані, для них існує тільки... Вони про це не говорять, але підсвідомо розуміють, що для них сьогодні існує тільки стан виживання. Вони мають не програти війну. І паралельно, безумовно, вони хочуть контролювати потоки, тому що війна сьогодні – це практично всі гроші, які є в Російській Федерації. Вони так чи інакше йдуть там на фортифікації, на військове виробництво, на все, що стосується війни, йдуть. І вони за це будуть там мати певні конфліктні ситуації, але я думаю, що от конфігурація, ключова, базова конфігурація дає такі, ще раз підкреслюю, типажі, як той же Путін з певними гарантіями, що він недоторканий, той же Патрушев, що є, старший Патрушев з певними гарантіями недоторканності, ті ж там Тімченко, той же Чемізов і так далі. От всі вони будуть мати, знову ж таки, можливість там поставити якогось там чергового Кирієнка і через нього щось працювати. Я маю на увазі, це заступник голови
адміністрації Путіна, який є автором геноцидних компонентів на окупованій території. Ми про це мало говоримо, але треба про це більше говорити. Є відповідні особини, які якраз таки мають дотичні до того типу геноцидної війни, яку веде Російська Федерація на території України. Але ще раз, немає значення, як буде виглядати Кабінет міністрів, там, як він там називається, в Російській Федерації. Чому? Тому що це ні на що вже не впливає взагалі. Це, безумовно, всі військові злочинці, які сьогодні зациклені на тому, щоб збільшити інструменти вбивства українців. Не більше, але й не менше. Тоді питання, як вони будуть намагатися і чи будуть намагатися зірвати, наприклад, знову ж таки, мирний саміт в Швейцарії. Ну, тому що в мене є таке відчуття, нібито можуть давити на те, що дивіться, як ми можемо там з кимось... Ми то можемо сісти за стіл перемовин, звісно ж, але ну, з ким ми будемо сідати, якщо президентський термін президента Зеленського нібито там підійшов до завершення, а значить, що ж ми з ним зараз домовимося, а завтра будуть вибори, а хтось новий прийде, а вдруг він не буде притримуватися тих мирних домовленостей, які ми там собі визначимо, а значить, нам немає з ким говорити. Чи не буде зараз оця історія розганятися в соціальних мережах і, відповідно, в їхніх телевізорах? Вона розганяється, і знову ж таки, це про інфантилізм. Мені дуже подобається жити в світі, де люди не хочуть користуватися логікою. Дивіться, по-перше, в нас завжди конкурентні вибори. Перший термін пана Зеленського. Так, є певні обмеження сьогодні на виборчі процедури, виходячи з стану війни, в якому знаходиться Україна. Це очевидні речі. І говорить про легітимність, нелегітимність особина, яка йде, вже займає п'ятий термін, яка не проводила ніяких виборів, в якої в країні немає конкурентної політики, опоненти просто нищаться в зонах, старту. Я про Навального, наприклад, а інші просто сидять, Яшин, наприклад, чи Карамурза і так далі, де заборонено все, немає засобів масової інформації, і країна юридично є країною-агресором. Ну, тобто ці люди будуть говорити про легітимність інших політиків і так далі. Ну і крім того, до чого вони тут взагалі? Яка Росія може щось говорити про Україну? Про те, що в нас тут відбувається і так далі і тому подібне? Це перше. Друге, дуже важливе. Та вони не хочуть ніяких переговорів. Вони хочуть 14-й рік. Вони хочуть ультимативних формальних переговорів, на яких вони будуть просувати концепцію «ставайте на коліна». Ну, це ж вже все зрозуміло. Їм байдуже, хто буде там за столом сидіти і так далі. І вони головне, що хочуть, не програти. Тому що переговори, які будуть йти з позиції сили, а для цього ми повертаємось з вами на поле бою, ну, це треба, щоб всі усвідомлювали. Переговори з Росією можуть йти виключно з позиції сили. Для цього потрібні три фактори, про які ми на початку говорили. Перше – це поле бою, яке має виглядати інакше, ініціатива має бути в Україні. Друге – це санкції, коли Росія буде втрачати набагато більше, ніж отримувати від цих санкцій. Ну, мається, вона не отримує напряму від санкцій, але обходить їх. І третє, коли з Росією точно ніхто не буде навіть слухати її. Ну як можна слухати суб'єктину, яка п'ятий термін знаходиться, класичний авторитарій, ну який там не проводить ніякі вибори, і хтось говорить, ну ми будемо його визнавати президентом. Яким президентом? Визнавайте його диктатором, де-факто контролюючим велику територію, армію і ядерну зброю. Але це точно не є електорально визнаний президентом, що не було ніяких виборів. Це третє. І четверта складова, ну, дуже важливо. Російська Федерація, в принципі, намагатиметься дискредитувати і саміти, і там інші майданчики, на яких йдуть ті чи інші розмови про війну в Україні. Але це вже на сьогоднішній день не впливає так, як це впливало до початку повномасштабного вторгнення. Я маю на увазі пропагандистські програми Російської Федерації. І навіть по ходу вже цього повномасштабного вторгнення сьогодні до тих чи інших дій Росії відносяться, в принципі, розуміючи ці дії. Що це є пропагандистський, фейковий, брехливий контент і так далі. Єдине, знаєте, що мене завжди засмучує, знову ж таки, я
завжди повертаюся до концепції інфантилізму. Мене засмучує, що от медійні майданчики, які мають там сталу репутацію, ну фундаментальні західні, да, медійні майданчики, вони вважають, що об'єктивно треба висвітлювати ті чи інші події, треба давати точку зору України і треба давати точку зору Російської Федерації. Тільки тут є одна проблема. Україна може мати суб'єктивну, об'єктивну, немає різниці, але точку зору, дійсно, дискусійну і так далі. А Росія під точку зору продає брехню. Ну, тобто вона завідомо дає брехню. І коли ви друкуєте на своїх шпальтах одночасно Україна позиція така, Росія позиція така, це не про дискусію, не про точки зору. Це про точку зору і про відверту пропагандистську брехню. Масштабуючи цю брехню. Оце, знову ж таки, прояви інфантилізму, тому що це маніпулятивна складова. А для того, щоб повернула Україна собі першість на полі бою, з того, що вже нами було почуто від наших партнерів, з того, що ми ще не проговорюємо і чекаємо від наших партнерів у вигляді зброї і підтримки, ваш такий погляд на майбутнє, він позитивний, негативний, реалістичний, наскільки це реально? Я завжди оптимістично дивлюся, просто коли ви говорите про те, що наші партнери нам обіцяють, кількісно це виглядає достатньо об'ємно, потужно, ефектно і так далі. Але потім проходить там півроку, виходить генсек НАТО і говорить, ми не передали все, що обіцяв. От в цьому проблема. Проблема саме в тому, щоб виконувати домовленості. Не більше, але й не менше. Навіть якщо це джентльменські домовленості, які ще не прописані там в гарантіях безпеки, юридично не зафіксовані, просто їх виконувати. Чому оптимістично? Тому що я все ж таки за здоровий глузд, я вважаю, що політичні еліти, вони можуть бути слабкими і так далі, але все ж таки вони мають певні інстинкти, і вони розуміють, що Російська Федерація не зупиниться. І якщо вони хочуть убезпечити себе, своїх дітей, свої партії і так далі на своїх територіях, то цю війну доведеться вигравати. Друге, що додає оптимізму, це все ж таки економіки. Ну, неспівставно з технологічної точки зору, з фінансової точки зору, економіка Росії по відношенню до європейських навіть економік. Я вже не кажу про Сполучені Штати. Третє – психологія. Ну, все ж таки набагато міцніша, як з'ясувалась психологія України, ніж дехто вважав, особливо після 2014 року. Це психологія країни, яка в будь-якому випадку дожме Російську Федерацію, дотисне Російську Федерацію. Четверта складова, ну в Росії все ж не так добре, як тут дехто хоче видати, що в них там економіка, вони перебудували, мілітарно, все ідеально. Ні, далеко не ідеально. Далеко не ідеально. І тому Росія є гнилою класичною країною. І ще раз підкреслюю, багато є ознак того, що силова вертикаль, там вона може працювати по дисидентах, але вона точно не втримає каркас державний, як тільки там почнуться суттєві заворушення зі зброєю в руках. І це вже очевидно. І хоче хтось того чи не хоче, Путін не зможе контролювати цю територію в зовсім близькому майбутньому. Тому, коли говорять, що він там президент до 30-го року, і війна може йти довго, це не так. До кінця віка. Ресурс. Да, так, ну, це трошки інакше. Це така, знаєте, на мій погляд, суб'єкт на прізвище Гундяєв. Це дивний суб'єкт, тому що він розказав про те, що зі скінченням віка ваша власть закінчиться, а це про пришестя Антихриста. Ну, я ж кажу, що це дивна РПЦ церква. Дуже дивно. Вони, до речі, прибрали цей фрагмент з свого сайту і так далі, тому що, ще раз підкреслюю, людина, яка не розбирається в теології, да, ну, тобто в теософії, в теології, ну, є очільником зовсім іншого інституту, ну, виглядає дивно, але відверто він правдиво говорить. Пане Михайло, я дякую вам за цю розмову, за позитивний погляд в майбутнє. Ну і, відповідно, продовжуємо робити все від нас залежне. Да. До наступних зустрічей в ефірі, кажу. Да. Радник глави президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку цієї години. Дякую вам, що дивилися, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що підписуєтесь на YouTube-канал 24-го каналу, за те, що підписуєтесь на YouTube-канал пана Михайла Подоляка. І кажу вам до зустрічі, бережіть себе.
Па-па.